Українські партизани не сплять та один за одним знищують колаборантів, які перейшли на сторону Росії. Цього разу в Херсоні підірвали автівку Дмитра Савлученка. Його окупаційна влада призначила керівником управління сім'ї, молоді та спорту. Також він був функціонером молодіжної організації «Нова Русь». Відомо, що після підриву машини він загинув. Савлученко був членом партії, обвинуваченого у державній зраді Віктора Медведчука, та довгий час займався антиукраїнською діяльністю. Як припускає український журналіст Денис Казанський, колаборанта могли й ліквідувати українські спецслужби, але він не виключає і варіант кримінальних розбірок, оскільки зараз на тимчасово окупованих територіях відбувається скажений розподіл награбованого майна, зокрема зерна. Зі статусом кандидата і домашнім завданням від ЄС, чи захистять європейські обійми Україну від смертоносних лищат російського вбивці? Та на що ладна піти Грузія через відмову європейських політиків надати їй статус кандидата? Складний, але важливий підсумок тижня, що приніс нам контрнаступ на геополітичній шахівниці, дивіться вже цієї п'ятниці о 19:00 на телеканалі НТА та у соцмережах проєкту.